Свято для дітей бійців антитерористичної операції, родин загиблих та переселенців зі Сходу України влаштували члени спілки української молоді та вільного українського козацтва з Америки. Українці в діаспорі вирішили поділитися своїм теплом, поділитися і сказати те, що вони пам'ятають про нас і піклуються, моляться і хвилюються за ситуацію в країні. І тому вони запропонували, що давайте спільно зробимо таке свято для діток. Подарунки, які ви бачите тут в холі, це все пакували діти, які живуть зараз в Сполучених Штатах Америки. Вони вкладали туди, в ці подарунки, не тільки речі, там тепло, одяг, канцелярію, а також своє тепло. І ми є якби передавачами вже цього тепла. В американських родинах до свята готувалися ретельно. Зібрали 740 іменних подарунків. Ми попередньо збирали списки. В цих списках уподобання дітей враховували, і кожна сім'я не просто, знаєте, пішла в супермаркет і щось там придбала, вона дійсно готувалася до того, і вона пакувала подаруночки для кожної дитини особисто. Вони всі прийшли, бачите, от таких от чудових рюкзачках, і в кожному подарунку речі або якісь там іграшки, власне, для цієї родини або дитини. Замовлень було багато. Користуються попитом гаджети, фарби і цікаві іграшки. Усі вподобання були враховані. Завдяки спілці української молоді діаспори США ми бачимо, що ми не єдині зі своїми проблемами, що світ з нами, нам допомагає, співчувають. І, говориться, переживає всі біди, негаразди, враховуючи ситуацію зараз в країні, коли йде війна. Вони нас підтримують, наших дітей, тут зараз дуже багато дітей присутніх. Чиї батьки на Сході виконують бойові завдання по захисту нашої держави, і територіальної цілісності і незалежності. Каріна Поліщук, чоловік якої двічі побував у зоні проведення антитерористичної операції, каже, така підтримка з боку українців з Америки необхідна і приємна. Нам сказали, що дадуть нам подарунки, це нам дуже приємно, ми не по замовленню. Нам вроді б якісь машинки, ми будемо всьому раді, тому що нам дуже приємно, що про нас не забувається. Дуже приємно відчувати допомогу тих наших людей, які знаходяться за кордонами, а Штати – це далеке зарубіжжя рахується. І дуже приємно відчувати цю любов і підтримку тих людей, які знаходяться там. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.